Протидія поширення коронавірусу є головним викликом для всієї Європи і нашої країни. Тому забезпечення медустанов та медпрацівників всім необхідним є вкрай важлива. Ця тема стала ключовою для позачергового засідання Хуської районної ради, яке відбулося 17 березня. Всі мешканці Хуського району, та в принципі і всієї України, розуміють, що над нашими головами висить досить велика і серйозна загроза. Безпосередньо розуміючи, що на рівні району треба приймати швидкі рішення для того, щоб не блокувати район, а для того, щоб дати можливість в нормальному режимі існувати тим інституціям, які безпосередньо захищають наше здоров'я, захищають нас всіх від коронавірусу, то було прийнято рішення головами фракцій, що збираємося на протязі 3 днів на сесію і обговоримо ті нагальні питання, які зараз треба. Ми провели декілька нарад. Одна із досить важливих нарад із сільськими головами, де були запрошені і представники Держпродспоживслужби, де були запрошені представники Хуської філії лабораторного центру, де були запрошені керівники первинної медико-санітарної ланки і керівник лікарні імені Остапа Петровича Віцинського. Тому була доведена до сільських голів та інформація, яка зараз є. Була не тільки інформація доведена, але й був і доведений чіткий алгоритм дій, що треба робити сільським головам, секретарям сільських рад для того, щоб на території свого населеного пункту прийняти то чи інше рішення. Це рішення повинно бути направлено на захист їхніх мешканців. За пропозиціями депутатів були виділені додаткові кошти з районного бюджету для підтримки медиків та покращення умов інфекційного відділення. Прийнято ряд рішень, ряд звернень до органів місцевого самоврядування, сільської та селищної рад з тим, щоб належним чином інформувати громадськість, з тим, щоб ще раз наголосити громадськості на необхідності самоізоляції, особливо тої категорії громадян, яка приїжджає із-за кордону. Окрім цього, вирішено в авральному режимі ряд питань щодо фінансування, додаткового фінансування наших медичних закладів. Це стосується комунального некомерційного підприємства Хуський центр первинної медико-санітарної допомоги, а також Хуська центральна районна лікарня імені Вицинського Остапа Петровича і так само Хуської філії лабораторного центру. Депутатами забезпечено відповідні фінансування на закупівлю необхідних медичних засобів. Це стосується захисних засобів, це стосується дезінфікуючих засобів, це стосується покращення матеріально-технічної бази, зокрема інфекційного відділення Хуської центральної районної лікарні. Така оперативність, на думку районних депутатів, є принципово важливим елементом протидії розповсюдженню COVID-19.